Ця подія організовується громадською організацією Білозерський центр регіонального розвитку спільно з відділом освіти, культури, молоді і спорту Білозерської селищної ради в рамках ініціативи Meet & Co. От, що це таке? Це європейський, наші проходи європейський тиждень кодування. От, і ви сьогодні попробуєте, попрацюєте із апаратно-обчислювальною платформою Arduino Uno. От, може хтось вже читав, чув, що це таке? Ну, може просто в целях саморозвиття хтось вже десь чув про це. Ніхто не чув. Значить, сьогодні познайомимося. Що це таке? Значить, це апаратно-обчислювальна платформа. От, з чого вона складається, вам розкаже подробно Олександр Віталійович, я розкажу поверхність. Значить, є у нас сама основна картинка, це мікроконтролер. Все. От, вона напоминає мікросхему комп'ютера, да? До неї можна підключати всю периферію відповідно комп'ютера. От така маленька схемка. Да? От, тут є елементи вводу, виводу відповідно, і вводу все всередині із процесора. Да? От. І, соответственно, з цією платформою, да, плати мікроконтролера, от, можна її запрограмувати на моє програмування, і моє програмування множиною, програмування C++. Тобто ви складаєте схему, програмуєте на, складаєте код на комп'ютер відповідно, і ту функцію, яку ви склали схему тут на відповідно. На цій апаратно-обчислювальній платформі буде виконуватися діті. То ли це буде будівлі, як можна зробити, але це мінімальні функції, які можна зробити. От, цим ми вам будемо робити світлофор, можна зробити, допустим, часики, години, так? От, але зараз, наскільки технології пішли вперед, що навіть той, хто дуже вникає виникнення і працює з Arduino, да, що можна зробити навіть розумний дім. Але потрібно на це зробити великі затрати, да, для того, щоб зробити розумний дім. Тому що недостатньо тільки купити одну платну мікроконтролера. Тобто, треба ще купляти отдельні деталі. От, так і можна купляти в магазинах, як в електронних магазинах є їх повно. От, так, значить, ще хочу додати, що програмування з Arduino є простою справою. От можна розкрити не тільки всі математичні та фізичні навички, але і свій творчий потенціал в інших дисциплінах. От, тому давайте зараз ще час конкретніше детальніше знайомимося, який код сюди пристроїться. Александр Витальевич, а можно поменять эту штуку или сломался? Вы вытянулись?